Вже не перший рік науковці ОЖНУ моніторять сумні процеси, що відбуваються на території Солотвинського солерудника. У рамках проекту «Системи космічного захисту від надзвичайних ситуацій» днями науковці зібралися за круглим столом, аби обговорити спільні напрацювання. Вже рік пройшов від розпочатку тих робіт наукових, які проводить наша група. Це і інженерно-технічний факультет, і факультет географії, де є ряд науковців, які здатні проводити на хорошому науковому рівні діагностичні роботи, які і будуть закладені в основу тих рекомендацій. Основне завдання науковців – геомоніторинг природних та техногенних процесів на транскордонній території. Все для того, аби запобігти надзвичайним ситуаціям. Проект фінансується ЄС. Працюють над ним 4 країни – Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. До співпраці залучені і науковці з усієї України. Зумовно. Але є варіанти. Ми тривалий період часу, понад 15 років досліджуємо дану проблему. І можемо запропонувати варіанти, які дозволять відновити спелеотерапевтичний, гірничо-видобувний та бальнеологічний потенціал Солотвина. Різні варіанти, в тому числі і варіант відкритої розробки солей, варіант інші штольного відновлення спелеотерапії і так далі. Все залежить від того, які є можливості. Якщо раніше науковці вивчали, звідки взялася сіль у Солотвині, з'явилися соляні озера, а згодом карстові провалля. Нині їх завдання – допомогти відновити роботу солерудника. На наукову працю великі сподівання мають в першу чергу жителі соленого регіону. Думаємо, що проблематика Солотвина вирішиться. Тобто це саме головне, що в першу чергу вирішити проблематику, щоб було безпечно, тобто привести все в безпечне стан, зробити ревіталізацію всього території. А в подальшому, то есть как бы селищна рада, и мы видим то, что будущее Солотвина – это будет возобновление соледобычи, спелеотерапии и, конечно, рекреации. У рамках проекту науковці розроблять методології застосування існуючої інфраструктури. Працюватимуть над створенням карти ризиків на шляху відновлення роботи солерудника.